Привіт, друзі! Щосуботи традиційно я висвітлюю для вас останні новини, які трапилися на території Польщі. Тому щоб не пропустити найцікавішого, обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну що ж, поїхали. З 28 грудня, друзі, в Польщі знову будуть нові обмеження. Що саме зміниться? Всі ті самі уже обмеження, що вони є. Будуть продовжені до 17 січня 2021 року. Ну і як ви друзі пам'ятаєте, що в Польщі торгові центри, а саме галерії, на даний момент працюють, то вже починаючи від 28 грудня, вони знову будуть закриті до 17 січня з правом продовження. Єдине за винятком, що будуть працювати, це ювелірні салони, аптеки. Продуктові магазини також інформація щодо готелів. Тепер вони будуть закриті навіть для службових делегацій. Тобто, якщо ви їдете в делегацію, ви не зможете навіть зняти готель. Це знову ж таки б'є по підприємцях, адже дуже багато людей в Польщі делегуються. І їдуть працювати в інші міста, ну і вони змушені знімати готель, тому що вони не можуть постійно знімати квартиру. Я гадаю, що уряд Польщі над цим не дуже сильно подумав. Так вони хочуть вберегти людей, які хочуть їхати на Новий рік, десь там відпочивати, щоб вони не змогли там якось придумати собі, що вони їдуть в делегацію, таким чином обійти обійти цей закон. Ну і в такому випадку насправді ті люди, які працюють в делегації, не зможуть собі зняти готель. Це є неприпустимо. Також, друзі, хотів би підмітити таку важливу одну новину: що всі люди, які будуть повертатися з інших країн до Польщі, будуть змушені відбувати 10-денний карантин, уже починаючи від 28 грудня. Але це ще не все. Тільки вдумайтесь: в новорічну ніч, а саме з 31 грудня, на 1 січня, із години сьомої вечора до шостої ранку не можна буде пересуватися взагалі, тільки в цілях службових, ну і звичайно, там до аптеки та інші подорожі, такі маленькі, які описані на офіційному сайті gov.pl. Ну, фактично, нібито заборонили переміщатися. І так само ви пам'ятаєте, що святкувати можна буде до п'яти осіб, з якими ви там не часто спілкуєтеся. Або ж якщо часто спілкуєтесь, то можна, скільки вас поміститься. Ну так, правники кажуть в Польщі. І це означає, друзі, що ми з сьомої вечора до шостої ранку маємо знаходитись в одному приміщенні. І тобто для тих людей, які святкують, то вам стільки часу дають для того, щоб ви нормально відсвяткували свій новий рік. Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Пишуть деякі підписники. Тому, друзі. Маю надію, що наступний рік 2021 принесе для нас тільки радість. І 17 січня дійсно вже все закінчиться і не буде уже третьої хвилі якоїсь, бо кажуть, що в Польщі не буде потім як справитися із цією всією пандемією, хоча я думаю, що це точно далеко не так. І надіємося, що все буде добре, навіть без тієї вакцини, яку вони планують впровадити. А які ви, друзі, чули новини? Якщо у вас. Є такі новини, ви завжди можете їх надіслати мені на мою сторінку Facebook, посилання на яку є в описі до цього відео, і я завжди її прочитаю. Також не забувайте задавати свої питання, писати свою практику, з якої ми також можемо підчерпнути якоїсь інформації. Ну і інші моменти, які, на вашу думку, ви вважаєте, можуть допомогти нашим заробітчанам, за, за що ми будемо дуже вам вдячні. Ну і до наступного відео. Побачимось!